РФ не поспішає відводити війська від українських кордонів. НАТО пообіцяв стежити. Землю громадам. Рада прийняла ключовий закон земельної реформи. Магазини відкриваються в суботу. Столичний мер оголосив про послаблення локдауну, але посилення контролю. Добрий вечір. В ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня. У студії Олексій Фадєєв. На сході України за минулу добу 11 ворожих обстрілів. Один український воїн загинув і троє отримали поранення. Нагадаю, це сталося внаслідок підриву військової автівки на вибуховому пристрої. Відоме ім'я загиблого – це Роман Гуляк, боєць родом із Волочиська Хмельницької області. І ще одного армійця поранено внаслідок ворожого обстрілу. Бойовики і далі атакують позиції наших захисників із заборонених видів озброєння, зокрема, поблизу Водяного із мінометів 120-го калібру, а неподалік Опитного ворог гатив із протитанкового ракетного комплексу. З передової репортаж Ігоря Левенка. Селище Зайцеве. Фактично, це вже передмістя окупованої Горлівки. Лінія фронту пролягає через цей населений пункт. Колись тут мешкали люди, селилися подалі від міської метушні, а зараз ось така сумна картина. Днями ворог знову накрив цю територію із заборонених калібрів. Міни вибухали на подвір'ях, де й досі мешкають люди. Кожний метр землі тут позначений війною. Втім, такого давно не було, кажуть українські солдати. Довкола свіжі, глибокі вирви. Отаке тут всеосяжне перемир'я, іронізують бійці. Хоча для армійців це не дивина, вкотре ворог ігнорує всі угоди. Видно купу вирв, купу зруйнувань. Причому, що обстрілюють не тільки нас, обстрілюють місцевих жителів. У нас в селі їх дуже багато, там більше 200 чоловік. І от нещодавно на днях прилетіла в двір 120-та міна місцевим жителям. Міна 120-го калібру. Реєструються обстріли кожен день, так. На тому боці над своїми укріпленнями бойовики почепили російський триколор. Нашим видно, від кого вони мусять захищатися. Найбільше, мені так здається, вже не сама ідея створення цих республік, а як просто як заробіток. Більше немає де влаштуватися на роботу, нікому він не треба, якщо там половина з місць позбавлення волі і цих наркоманів, то куди він піде на роботу? І вони йдуть, вони воюють, пострілять, нагодують. Бійці спостерігають за супротивником, спілкуються з мирним населенням і кажуть, на тому боці справи кепські. Горловський стіл закритий. Все, його не можна буде запустити, тому що у них нету сирля. Ну, це розпілято. Просто зробити Донбас як мусорник. І все. От моє мнення. Тому що, ну, де тут, що тут? Все, заводи попіляться, все залишиться, як вужена земля після цього все. А отже, солдати кажуть, мотивів бути у цих окопах у них задосить. Ну, вважаю, що треба бути тут. У мене два сина росте, внучка. Ну, я не хочу, щоб воно було от це у мене вдома. Не буде, воно просто перестане стріляти. Провокації йдуть постійно. Як сидіти на своїй території і бути терпілими, теж не варіант. З Донеччини Ігор Левонок, Сергій Дубінін, Олег Зубов. Новини телеканал Інтер. Знищити ворога та повернути контроль над своїм кордоном – таке завдання стоїть перед учасниками масштабного навчання, яке триває на найбільшому в Європі Яворівському полігоні. У маневрах задіяна важка артилерійська техніка, санавіація. На полігоні, що за 280 кілометрів від межі з Білоруссю, армійці заявляють, готові дати гідну відсіч ворогу. Більше знає Христина Гашенко. На Яворівському полігоні до бою готуються бійці 24-ї окремої механізованої бригади. Танки двома колонами рухаються в бік умовного кордону. На даному етапі відпрацьовується висування підрозділів військової частини з глибини. Підрозділи розвернулись в ротні колони і продовжують своє виконання завдань. У небо підняли гелікоптери. Аби уникнути обстрілів, бойові машини не піднімаються вище 50 метрів над землею. Вони виконують завдання по підтримці наших наступаючих військ і імітують нанесення ударів по лінії по силам противника. Потім імітують удар за противника по нашим силам. Роль противника, який за легендою захопив український кордон, виконує спецпідрозділ ОПФОР. Ми допомагаємо їм відчути присутність противника та не даємо розслаблятися, оскільки також використовуємо
тактичні дії, намагаємося провести розвідку, оцінити. За військовослужбовцями з командного пункту спостерігають інструктори. На моніторі видно, де і як пройшла техніка. Камери знаходяться вдоль поля. По мірі прохождення підрозділень по полю, тут висвічуються міста, де проходять підрозділення на цих камерах. Соответственно, ми бачимо, знаходясь на командному пункті, ми бачимо на кілька кілометрів вперед, як діють наші підрозділення. У бою армійці з легкістю подолали ворога та повернули контроль над кордоном. Згодом його передадуть прикордонній службі. Виконувати поставлені задачі нескладно, переконують бійці 24-ї бригади, адже більшість із них мають чималий бойовий досвід. Іван Черней на Східному фронті з 2015-го знає слабкі сторони ворога і готовий навчати юних патріотів. Люди нові приходять, як їх навчати треба, як ви думаєте? Те, що прийшов там пару днів, пару місяців і тут... Його ж треба навчити, показати, як, чому, як себе вести нам. Я думаю, нам налаштовані на всі 100. Тобто готові дати відсіч в будь-який момент. Готові до бою? Так, звичайно. Навчання триватимуть до п'ятниці, після чого бійці захищатимуть уже справжні українські кордони. Христина Шенко, Юрій Голубінка, новини телеканал Інтер, Львівська область. Інше навчання, антитерористичне, розпочала Нацполіція разом з СБУ. У Тернополі та в його околицях правоохоронці чинитимуть опір умовним терористам та диверсантам. В окремих районах обмежать або заборонять рух транспорту та пішоходів, перевірятимуть документи, оглядатимуть автівки. Силовики просять людей з розумінням поставитися до можливих незручностей і закликали повідомляти про підозрілих осіб, транспорт або ж безпілотники поблизу стратегічних об'єктів. Говорити про те, що Росія відведе всі свої війська від кордонів України, ще зарано. Про це заявив голова Державної прикордонної служби України Сергій Дейнеко. За його словами, Москва частково виводить своїх вояків із території тимчасово окупованого Криму. І водночас відведення військ від східного кордону України у Воронезькій області так і не спостерігається. У НАТО пообіцяли пильно стежити за переміщенням російських армійців поблизу українських меж. Очільник Альянсу Єнс Столтенберг наголосив, що для західних союзників важлива безпека в Україні. Тож організація і надалі підтримуватиме територіальну цілісність нашої держави та допомагатиме Києву з реформами. Ми побачили зниження напруги і, звичайно, вітаємо це. Водночас будемо дуже пильно стежити за ситуацією і розвитком подій. І ми очікуємо, що Росія припинить нарощування військ і в Україні, і на кордонах. Також сподіваємося, що Росія буде добровільно брати участь у політичному процесі. Бо лише шляхом політичних перемовин ми можемо розробити перспективне розв'язання проблеми. В американській адміністрації озвучили категоричну умову співпраці з Кремлем. За словами державного секретаря США Ентоні Блінкена, якщо Росія відмовиться від ескалації, Москва і Вашингтон могли б поглибити співпрацю у різних сферах, враховуючи спільні інтереси. Натомість, якщо Федерація продовжуватиме поводитися агресивно, США протистоятимуть і відповідатимуть. Цитую, нам хотілося б стабільних та передбачуваних відносин, але це залежить від Путіна. Кінець цитати. Блінкен нагадав, що президент Байден запропонував російському колезі зустрітися цього літа. За словами держсекретаря, йому невідомо, чи прийняли запрошення у Кремлі, однак обговорення триває. Ну, а Росія тим часом на словах проти війни з Україною. Тамтешній міністр закордонних справ Сергій Лавров заявив, що конфлікту, цитую, можна і треба уникнути. Нагадаю, біля українського східного кордону та в окупованому Криму залишаються декілька тисяч російських солдатів і техніки, які Росія зосередила без пояснення міжнародним партнерам. Збройний конфлікт в Україні за участі російських військовиків триває понад 7 років. Лише з початку 2021-го Збройні сили України втратили 34 солдати. Російські пропагандистські ЗМІ опублікували ймовірний список країн, недружніх до Федерації. Його укладають у Кремлі за розпорядженням Путіна. У перелік можуть потрапити, зокрема, США та Україна, Канада, Велика Британія, країни Балтії, Австралія. За словами очільника МЗС Лаврова, робота над списком триває. Сама Росія протягом останнього місяця втратила у кілька дипломатичних скандалів. Працівників посольств вислали з кількох країн через шкідництво Москви.
У Європарламенті тривають дебати на тему України та Росії. Дипломати, зокрема, засудили ув'язнення російського опозиціонера Олексія Навального, а також причетність Росії до підриву складів зі зброєю у Чехії 2014 року. Голова європейської дипломатії Жозеп Борель наголосив, що стягування Москвою військ до українського кордону суттєво погіршило ситуацію з безпекою в регіоні. Федерація не демонструє бажання завершити війну в Україні, натомість поглиблює конфронтацію із Заходом через з дезінформацією та різного роду атаки. Росія має припинити провокації та співпрацювати в напрямку деескалації, замість того, щоб намагатися заховатися за образом нейтрального модератора. Це те, що РФ робить зараз, буцімто конфлікт в Україні її взагалі не стосується. І вдає, наче просто намагається бути посередником у зовнішній проблемі, у яку вона не втручається. Це лицемірство треба зупинити. До інших актуальних новин. 9590 випадків інфікування COVID-19 виявили в Україні минулої доби. 441 пацієнт помер, понад 20 тисяч побороли недугу, повідомили у Міністерстві охорони здоров'я. Найбільше інфікувань у Києві – більше тисячі, далі йдуть Харківщина та Донеччина. Згідно з останнім оглядом Національної академії наук, пік смертності від COVID-19 в Україні минув. За останній тиждень знизилася кількість виявлених хворих, також зменшилася кількість смертей від ускладнень, викликаних коронавірусом. Громадський транспорт для всіх та відкриті ресторани і магазини. На Великдень Київ перейде в режим послабленого карантину. Про це сьогодні повідомив міський голова Віталій Кличко. Тож користуватися метро від суботи 1 травня зможуть усі, без обмежень. Дозволена робота ринків, ярмарків та спортзалів. А вже з 5 травня діти повернуться до шкіл та дитячих садків. Студенти – до вишів. Також відновлять подачу документів на зарахування малечі до 1 класу. Закликаю мешканців столиці користуватись громадським транспортом тільки в разі негайної потреби. Контроль за дотриманням карантинних правил на вулицях міста буде посилений. Будуть організовані додаткові патрулі Національної поліції та муніципальної охорони. 90 мільйонів доларів кредиту залучено для реалізації проєкту «Екстрене реагування на COVID-19 та вакцинація в Україні». Про це напередодні домовилися на зустрічі української делегації з Міжнародним банком реконструкції та розвитку. Зокрема, кошти підуть на закупівлю додаткових партій вакцин. Більше про економічну ситуацію в Україні на тлі пандемії – далі в матеріалі. Малі та середні підприємства-експортери України отримають додаткове фінансування для подолання наслідків коронакризи. Про це також домовились на переговорах з Міжнародним банком реконструкції та розвитку. Фінансову підтримку теж зможуть отримати і підприємства, які працюють на внутрішньому ринку, за умови, що вони реалізують вітчизняним фірмам-експортерам щонайменше 50% своєї продукції. 200 мільйонів гривень вже виплатили підприємцям, які постраждали від карантинних обмежень. Про це повідомили у Міністерстві розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства. Загалом, станом на сьогодні, понад 300 тисяч ФОПів та найманих працівників подали заявки на отримання 8 тисяч гривень компенсації. Зазначається, що програма буде чинною протягом усього року та в разі необхідності на неї виділять додаткові кошти. У Мін'юсті пропонують запустити проєкт з автоматичного відкриття ФОП. За словами міністра юстиції Дениса Малюськи, це допоможе оптимізувати процес, зробить його швидшим, об'єктивнішим та менш корумпованим. Триватиме такий пілотний проєкт 2 роки. Зазначають, що ідея електронного отримання ФОПу українцям до вподоби. Уже рік це можна зробити через додаток «Дія». Протягом цього часу послугою скористалося 93 тисячі ФОПів, що лише на 30 тисяч менше за кількість людей, які зверталися офлайн. В Україні впроваджують електронні лікарняні листи. Про це повідомив заступник міністра охорони здоров'я Ярослав Кучер. Обіцяють змінити не лише форму з паперової на електронну, а й повністю переглянути підхід до видачі документа. Зокрема, відпрацьовують кращу систему контролю, який заклад виписує, який лікар та на якій підставі, задля запобігання підробок листів непрацездатності. В Україні може подорожчати підключення до інтернету. Це пов'язано з рішенням міжвідомчої комісії з міжнародної торгівлі проведення на 3 роки додаткового мита на імпорт кабелю, у тому числі волоконно-оптичного. Тобто іноземні виробники та дистриб'ютори кабелів будуть змушені додатково сплачувати суму у 23,5% від вартості товару. Це може призвести до того, що наші національні виробники стануть монополістами на ринку, тим часом як обсяги виробництва у них недостатні. Це може спричинити дефіцит і, відповідно, здорожчання вартості розбудови мережі. Марія Кагал, новини, телеканал Інтер.
Кабінет міністрів не змінив тариф на електроенергію для населення, залишивши ціну на рівні 1 гривня 68 копійок за кіловат-годину. Про це під час засідання уряду заявив прем'єр Денис Шмигаль. У Верховній Раді депутати ухвалили ключовий закон земельної реформи та обговорили кандидатуру Германа Галущенка на посаду міністра енергетики. Докладніше Ксенія Бровіненко. Ще зранку депутати в парламенті були налаштовані песимістично. Мовляв, попереду ще кількасот поправок до земельного законопроекту і розраховувати на фінальне голосування сьогодні не варто. Та, схоже, славнозвісний турборежим цього скликання нагадав про себе. І за кілька годин депутати завершили розгляд усіх зауважень. Понад 3000 поправок і 3 тижні розгляду позаду. Фінальне голосування і 284 за. У опозиції стверджують, цей закон остаточно почне розпродаж земель. Влада впевнено рухається до того, щоб повністю до липня місяця відкрити так званий неконтрольований ринок землі. І тоді справді за цим законопроектом зможуть закуповувати землю іноземці. А от у монобільшості запевняють, до продажу землі цей закон не має жодного відношення. Цей закон передбачає перше, що місцеві громади розпоряджаються землями, в основному здають в оренду. Так? Ми минулого року заборонили продавати державну комунальну землю. Тому все, забудьте, там нема продажу. На цьому земельна епопея не завершилася. На завтра у планах депутатів законопроект про електронні аукціони, на яких і можна буде придбати земельні ділянки. До документу майже 1000 поправок, тож депутати готуються до чергових позачергових засідань. А там кадрові поповнення уряду. Обранці хочуть призначити Германа Галущенка новим міністром енергетики. Герман Галущенко – спеціаліст широкого профілю. Основний його напрямок – юридичний, але має досвід і дипломатичної служби. З 1997 по 2005 рік працював в адміністрації президента Леоніда Кучми. Наступні 5 років – в секретаріаті Віктора Ющенка. За Януковича працював у Міністерстві юстиції. Останній рік займає посаду віце-президента державного енергоатому. Коли в 2019 році енергоатом дає мільярди прибутку, а в 2020 році мільярди збитку, це теж треба вміти і такі дива робити. І, напевно, хтось дуже непогано на цьому нажився. Проблема у нас з міністром енергетики глобальніша. Президент Зеленський намагається знайти собі міністра енергетики, який буде водночас виконувати 2 функції. З одного боку, буде впроваджувати реформи, з іншого боку, намагається витримувати популістичну лінію і обіцяти те, що математично неможливо виконати. Що обіцятиме кандидату міністри, буде відомо завтра, адже Галущенко ще мусить виступити перед парламентом і презентувати свої є бачення розвитку галузі. Ксенія Барвіненко, Володимир Самченко. Новини, телеканал «Інтер». Ну і, власне, Кабінет міністрів звільнив Андрія Коболєва з посади голови правління Національної акціонерної компанії «Нафтогаз України», призначивши новим головою Юрія Вітренка. Як повідомив урядовий портал, перед новим керівником компанії поставлено низку завдань, зокрема, системне збільшення видобутку українського газу, а також формування повноцінного та справедливого ринку палива в Україні. Ну а тимчасовим виконувачем обов'язків міністра енергетики замість Вітренка призначено його заступника Юрія Бойка. Кадрові ротації в «Нафтогазі» та новий кандидат на міністра енергетики. Чи підтримує Рада претендента на міністерське крісло? Та головне, чи вгамують зміни тарифну кризу? Гарячу дискусію ток-шоу «Акцент» дивіться о 18:30 на телеканалі НТН. Народні депутати Юрій Павленко та Олексій Гончаренко разом із ведучою Наталією Семенченко акцентуватимуть на головному коротко і по суті. Що скаже Байден? Американський президент, чий 100-й день при владі випадає на цей тиждень, сьогодні вперше виступить зі зверненням до Конгресу. І ця промова відрізнятиметься від усіх, які були до неї, твердить мій колега Дмитро Анопченко. І з Вашингтона він розкаже, чим саме відрізнятиметься звернення і про що говоритиме голова Білого Дому. Щорічне звернення до обох палат Конгресу – почесний обов'язок кожного президента, і щодо нього завжди багато ажіотажу, але лише сьогодні навколо виступу Байдена чимало подій, які відбуваються уперше в історії. По-перше, настільки масштабні заходи безпеки. За 2 години до звернення, а воно заплановане на 9 за місцевим часом, Капітолій буде повністю заблокований, причому не тільки навколишні квартали перекриють, це і за Трампа бувало, а й наказали покинути будівлю всім працівникам.
О 5 вечора вже нікого не має бути, тільки запрошені. Знову ж таки уперше. Байден виступатиме майже перед порожнім залом. Зазвичай, ну ось, наприклад, подивіться, як це минулого разу ще за Трампа було. Запрошували 1500 людей, всіх конгресменів, міністрів, воєначальників, суддів Верховного суду. Завжди було багато запрошених на балконах, але зараз туди розсадять конгресменів, щоб дотриматися соціальної дистанції. Ну і навіть законодавці не всі будуть. Відомо, що і ті, хто не отримав запрошення, а отже зобов'язаний покинути будівлю. Обмеження настільки серйозні, що навіть міністри дивитимуться звернення президента вдома по телевізору, а з військовиків покликали тільки голову комітету начальників штабів. Є ще один момент, який відбудеться уперше в американській історії. Президія. Там ніколи ще не було двох жінок, ну а зараз це традиційно Ненсі Пелосі і віце-президент Камала Харріс. Її посаду завжди займали чоловіки. Чому такий інтерес до події, теж зрозуміло. Для Байдена це перше звернення, він лише 100 днів на посаді. Отже, у промові до Конгресу він має сформулювати пріоритети на 4 роки свого президентства. Сказати, де штати будуть жорсткими. Зокрема, всіх цікавить, що саме він скаже про Росію. Кого підтримуватимуть? Тут цікаво, чи згадає Україну. В одній з чернеток промови ті слова були, але весь сьогоднішній ранок текст вичитували. Остання правка за першою особою. За попередніми даними, окрім того, що визначить зовнішню і внутрішню політику, Байден ще й детально говоритиме про економіку, що з нею робити. Очікується, що це буде перша частина виступу. І все це в прямому ефірі. Найбільші телеканали Америки транслюватимуть промову президента і майбутні рейтинги. Це найперше, що всіх цікавить. Адже це покаже ставлення до нової влади, ставлення американців, зокрема і тих, хто за Байдена не голосував. Покаже, чи почала об'єднуватися Америка, яку неймовірно розділили минулі вибори. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Індійський варіант коронавірусу виявили у 17 країнах, найбільше у Великій Британії, США та Сінгапурі. Такі дані наводять у Всесвітній організації охорони здоров'я. Новий штам із подвійною мутацією знайшли в Індії наприкінці березня. Чи саме з ним пов'язане помітне зростання числа інфікованих, науковці досі вивчають. У ВООЗ вважають, що на це вплинули кілька чинників, зокрема масові заходи, недотримання громадянами карантинних норм. Індія переживає другу хвилю пандемії. Лише за останню добу зареєстрували понад 300 тисяч нових інфікованих. І водночас у розрахунку на кількість населення показники нижчі, ніж у низці європейських чи латиноамериканських країн. Ну а Європа тим часом потроху відкривається. Італійці гріються на терасах кафе та ресторанів, у Нідерландах скасували комендантську годину, Австрія готується відкритися повністю. Які європейські країни почали поступовий вихід із локдауну, а де поки вирішили не ризикувати, розкаже Тетяна Логунова. Якби не маски, які здуває поривчастим вітром, то можна подумати, що це архівні кадри з докоронавірусних часів. Італія послаблює обмеження і поступово повертається до нормального життя. Уряд дозволив працювати барам та ресторанам. Щоправда, обслуговувати клієнтів вони можуть лише на терасах. Як ми скучили за цим усім, ми хочемо жити нормальним життям. Так, яка це насолода випити кухоль пива на вулиці. Знову відкриті для відвідувачів італійські музеї та пам'ятки архітектури. Вони працюють з дотриманням жорстких санітарних норм. Гості мусять заздалегідь бронювати час візиту і дотримуватися соціальної дистанції. Я здивована, що Колізей відкрито. Думала, це станеться пізніше, але негайно скористаюся можливістю його відвідати. Я у Римі вже вчетверте, але вперше маю можливість потрапити до середини. Я дуже радий. Насолодитися філіжанкою кави на терасі кафе від сьогодні можуть і жителі Нідерландів. Там теж вирішили послабити обмеження, попри швидкі темпи поширення хвороби. Скасована і комендантська година, яка діяла більше 3 місяців. Пом'якшення карантинних обмежень – це завжди ризик, але ризикувати теж треба відповідально. Це певний баланс, тож ми повинні бути дуже обережними. На вихід із локдауну чекають і австрійці. Дата вже оголошена – 19 травня. У цей день країна повернеться до майже нормального життя. Відкриються кафе, ресторани, готелі, спортзали і навіть театри. В уряді сподіваються, що завдяки швидким темпам вакцинації населення країні вдасться уникнути нових спалахів хвороби.
Сусідам по Євросоюзу заздрять у Німеччині. Тут поки немає жодних натяків на послаблення карантинних обмежень. Навпаки, їх тільки посилили, запровадивши комендантську годину у більшості регіонів країни. Уряд Ангели Меркель не хоче ризикувати. З локдауну Німеччина вийде лише тоді, як темп поширення хвороби суттєво уповільниться. Тетяна Лугунова, Геннадій Нікієнко, Німецьке бюро телеканалу «Інтер». На цьому випуск завершено. Мої колеги вже готують для вас подробиці. Вони вийдуть в ефір рівно о 20-й годині. Не пропустіть. Я ж прощаюся до завтра. На все добре.